Павле, скажіть, будь ласка, чи даєте ви згоду на запис цього інтерв'ю? Так, даю. Угу. Ви служили в АТО, Так, виявляється, так? да. Ви були українським військовим. Як ви потрапили в АТО? Ну, я же говорю, освободився в 18-му году. Роботи не було, мені дядька, у нього там знайомий був в воєнкоматі, ну, сказав, є там вакансії, людей, ну, типа, є там права там категорії С, типа, на грузовий транспорт. Говорять, набирають, ну, треба людина, ну, водій. Іди, ну, а що робота, яка різниця, ну, де працювати. Ну, я пішов, ну, мені там, я пройшов медкомісію, ну, так, ну, такі в основному. Потім мені зробили там, я не знаю, як вони це робили, ну, всі документи остальні, типу, щоб на мене взяли. І я поїхав, виходить, між селом Радинськ і Великими Капанями, там був палаточний городок. Великий, ну, звідти на палаточному городку. 23 числа жовтня я підписав контракт ну, з ВСУ. І десь 21 листопада ми вже були на позиціях, ну, під Авдіївкою, там рядом село Опитне. Я не пам'ятаю там всі села, знаю Опитне і Авдіївка, там дуже близько було. Все, що я бачив, ну, з позиції, це один аеропорт Донецький старий і новий, рядом там Пєски були. Ну, там. Угу. До 4 февраля все було нормально. До того моменту, як приїхали хлопці, виходить, з Пєсків, ну, снайпера, і вони застрелили, виходить, двоїх росіян з нашої позиції, вскрили нашу позицію, через неділю така відповідка була мені, ну, в спину, і одного хлопця Сергія Гузенка вбили, ну, насмерть, виходить, а я вижив. У вас теж снайпер, Теж правильно? снайпер, да. Ви на позиції були? Да. Ви отримали тоді тяжке поранення? Да, я доповз, я був якраз на посту на вулиці, доповз до однослуживця, ну, розбудив його в бліндажі, він то вже побіг, визвав там допомогу і так далі. Угу. І вас евакуювали? Да. І про це вже є репортаж, Ну, так? да. Це Павло Пшеничний, йому 26. Його війна тривала трохи більше місяця. Я стоял на посту, тут неожиданно просто хлоп. Потім ви повернулись на Херсонщину? Да, повернувся на Херсонщину, ну, зробив документи інваліда, ну, і все, і був вдома. Там ви зустріли вторгнення, так? Да, 22 році, 24 числа февраля. Угу. Росіяни зайшли в ваше село. Да. Так? Весь цей час до вторгнення ви були вдома, Да. ви сказали, так? Ви Да. не працювали? Ні. До вас в цей час росіяни приходили? До вторгнення? Ну, коли вони вже окупували ваше село? Да, приходили буквально через 2 неділі, як, ну, вже вони захопили, через 2 неділі прийшли. Ну, там, як поначалу, росіян не було. Були люди, ну, ці дагестанці, ну, різні ці національності, які вони навіть по-російськи, ну, не розуміють. То їм навіть трудно щось, ну, було і доказати, і этот. Ну, і добрі сусіди мені там, ну, сказали, що я атошник, хоча в цей, ну, такі не дуже добрі. Сказали, що я атошник, і в них ротація була примерно раз в місяць. Ну, от їх всіх. І вони кожен раз мінялися, приїжджали. Перві, які приїхали, взагалі, типу, обыскали квартиру, виходить, забрали мене УБД і забрали мене, типу, інвалід, ну, типу, інвалід наслідок війни. І 2 медалі, типу, учасник бойових дій і інвалід наслідок війни. 2 цих і 2 медалі. Забирали, де вони ділись, я не знаю. І кожен місяць, примерно місяць, приїжджали так чисто. Зайдуть, ну, на своїй волні, можуть чи вдарить, чи не вдарить, по хаті походять, понатаптують, подивляться. Ну і так виїжджали постійно, типу, ну, постійно я як в полі зрення був. Ви сказали, що якось навіть стріляли при дитині вашій. Да, ну це вже чуть-чуть попозже, десь, ну, через года 1,5 зайшли теж, ну, був, я не пам'ятаю, якийсь праздник був, ну, дитина спала, ми сиділи там на кухні, ну, там кум був, ну, прийшов, випивали, дитина відпочивала. Щось чи сусідам, коротше, не понравилось, може, гам, ну, вони, а рядом в домі, виходить, живуть військові, ну, вони пішли, чи пожалували, ці прийшли, там, побили нас куму, коротше, в хаті стріляли даже, ну, ставили автомат під
сюди, типу, і отак водили, і так вистріл було, 2 вистріли було в потолок. Коли вони приходили, що вони хотіли від вас? Та в основному нічого, ти там убивав наших і все, і не докажеш їм нічого. Угу. Ну, смисла навіть не було щось говорити, можна було собі хуже зробити. Угу. А як ви потрапили в російську армію? В російську армію я потрапив 24-го года, получается, 15 сентября. Ну, ми з жіною за літо їздили на поля, ну, такі дневні роботи, там чи щось посадити. Ну, дитину бабушки відставляли, заробили чуть коштів, хотіли зробити чуть кухню, ну, там, стол купити, таке, ну, невелику мебель, яка там вже давно розвалювалась. І заказали мебель. До нас приїхала машина з прицепом, ми вигрузили все це. На слідуючий ранок приїхала поліція. Сказала, що рядом десь в селі вони, була кража, типа, і що там, холодильник, щось, коротше, вкрали, якісь дрелі, коротше, ну. А до нас, типа, вони, типа, знають, що нам вчора приїжджала машина до нас, і щось ми вигрузали. Типа, непонятно що, типа, що це таке було. Вони, типа, зайшли додому так, в квартирі так швидко, ну, осмотрелись, типа, говорять, де, ну, типа, в мене підвальне приміщення в квартирі. Ну, я пішов, у мене 2 підвальних приміщення, я відкрив одне, їх було чоловік 5 чи 6. Відкрив одне, вони там подивились, ну світла не було, фонарями подивились, щось нічого не сказали, говорять, відкривай друге. Ну, ми так за угол зайшли, поки я відкрив друге, вони вже кричать, типу, о, знайшли, все, типу, вже іскати не треба. Витащили здоровий мішок трави, ну, коноплі, занесли його в хату, коротше, ну, і все, типу, це моє, і ніхто вже 2 понятих вийшло з машини. Ну, і почались, типа, слідство. Потім почались десь перший суд у мене був в кінці 24-го року, це на саме перший. А крайній суд, виходить, де мені давали 12,5 років, був 29 мая, ось, виходить, 29 мая, 25-му році, де мені дали, сказали до цього, перед цим судом, за пару неділь сказали, приїжджай з вещами. Типа, що, ну, я в будь-якому випадку 10 років буду судити 100%. Ну, та отак даже суддя сказав, тобі собирай вічі, щоб не кататися, щоб ніхто не передавав. Все, мені 12,5 років зачитав суддя, положив бумагу, говорить, типа, розпишись, ну і все. Ну, я розписався, зайшли працівники воєнкомату, і все сказали. Все, ну, от твоя армія, ну, от твоя тюрма, говорить, в армію їдеш. Привезли вони мене додому в Каланчак, завели в воєнкомат, пофотографували, де я живу, що там, які, ну, туди-сюди, сказали, типа, на зв'язку, типа, нікуди не тікай, ну, тобі скоро позвонять, типа, їдемо, типа. Пройшло пару днів, десь 2 числа, ну, я там запив, жена жила з бабушкою, я в квартирі остався, коротше, ну, щоб не так запив, чуть нормально. Тут тарабанили, мені 3 числа весь день тарабанили, я навіть не вставав з кроваті, хто там тарабанив, різні, типу, стуки в двері. Вечором я виходжу, мені всі там, хто мене знає, знайомі кажуть, то тебе тут цілий день, типу, по Каланчаку з твоїм плакатом, ну, з твоїм, типу, фотографія, типу, здорова. Типу, воєнна комендатура іще, воєнна поліція іще, коротше, да, ну, типу, шукають, де я, типу, дівся. Ну, я дійшов до бабушки, приїхали вечором до воєнкомата, я ще був чуть випивши, ну, вже відходив. Сказали, нікуди, ілі їдеш з нами, типа, в воєнкомат, завтра ти уїжджаєш, типа, на службу, ілі, типа, остаєшся, але тільки нікуди не тікаєш, ми утром тебе заберемо. Ну, я остався вдома, вони приїхали утром, часов, мабуть, 11. Ми поїхали, ще якісь документи, я там попідписував, коротше. Мене посадили з людиною, типа, їхньою людиною, щоб я ніде не втік, на автобус, і мене довезли до Геніческа. В Геніческу я вечором був, переночував, утром приїхав іще якийсь, ну, типу, теж в армію йшов, теж з Херсонської області, тільки не пам'ятаю откуда. І ми в час дня, 5 числа, виходить, поїхали в сторону Донецька. На одній машині за нами приїхали, ми поїхали перед городом Маріуполь, ми остановилися, підождали ще одну машину. Цей ще був зі мною, поїхав в одному напрямі, ну, в Донець в другу сторону, а ми поїхали в Макеївку з другими. Ну, там я вже 5 числа вечором, пізно я оказався в Макеївці на їхньому ППД в частині російській.
Не питали, чи ви хочете служити? А там вибори, там лучше нічого не відповідати. Там дуже відношення, ну, там без різниці. Там ти мог би і з першого дня піти воювати. Без всяких там этих. Когось з ваших знайомих мобілізували? Знайомих мобілізували в російську армію, а в нас не мобілізовують, нас ну, тільки контракт. Ну, багато знайомих до Скаленчака один я знаю точно. Пішов теж, в нього була там ситуація, що йому теж, коротше, тюрма, але він сам вибрав, ну, тобі ж він сам вибрав. Тобі ще підписував просто з 12,5 лет, а він сам вибрав, типа, щоб не йшли в нього суди, пішов в армію. А в цю, там до 30 років, ти срочку повинен ну, служити. То забирають, на срочку забирають всіх. Хочеш ти цього чи не хочеш, на срочну службу до 30 років. Кому не виповнило ще 30 років. Всі чоловіки, да, які живуть Да. на окупованих територіях, тепер Яким мають не пройти. виповнилось 30 років до 25-го року, тобі ж ідуть, ну, на срочну службу. Не сюди, не на контракт, а на срочну службу. Їдуть в Росію, там десь вони служать. А їх на фронт відправляють? Ну, після срочної служби я не знаю, що там, які в них подальші дії. Угу. От за 3 роки окупації чи намагались ви виїхати з Херсонщини? Да, намагався 2 рази. Один раз жена мене родила в началі окупації, 20 июня, виходить, 22 года. Ну і десь через 8 місяців ми поїхали через Крим, заповнили всі там, ну, бланки їхні, які вони там предлагали. Ні в мене, ні в неї не було, ну я ж говорю, руського паспорта. І була така бумажка з медична, просто медична бумажка там з медичною печаттю, типу, що дитина родилась, там все, ну, така-то, така-то її записали. На російській границі нас розвернули назад, тому що у дитини не було типу, свідоцтва ніякого, ні українського, ні руського, а ці бумажки їм не канали. Потім десь через півгода, коли дитині було коло року півтора, почали переходити цей ПД, вже почала поліція там, типу, чуть-чуть розгортатися, ну, типу, почала приходити ПД, типу, що за дитина, хто вона така, ще, хто ви її, типу, нема в нас русських документів, українські тільки. Почали забирати, чуть ли не хотіли забрати дитину повністю. Ну, забрати і все, увезти кудись. А що з роддому, я скільки слышав, у нас в роддомі рожають, якщо дивляться, мама, ну там, чи, ну, не дуже така, ну, в неї, наприклад, спрашують, у тебе там є ще діти, вона там каже, в неї 2, а де ви живете? Вони дивляться, їдуть додому, якщо там жилье до 3-ї дитини нема ні папи, нема, ну хто там буде допомагати, вона там одна. Цю дитину одразу з роддому забирають в Росію, все, вона її більш ніколи не побачить. Без спросу, без, ну, ніякого. То жена дуже сильно плакала, і бабушка, ну, була, виходить, то якось вони, ну, сказали, типу, дали время, типу, зробити, типу, свідоцтво дитині, російський паспорт. То жена пішла, зробила саме перше, ну, щоб не забрали дитину. Потім, чуть-чуть десь через місяців 8, мене вже теж почали, вже приходили перевірка документів, вже не був русським, мене не було. В комендантський час почали ловити, типа, показуєш український паспорт, все, сутки проводиш в поліції, в будь-якому випадку ще штраф нарядять. Ну так, да, така система. І я зробив. Ми поїхали, ще раз попитались виїхати, теж через литовську границю поїхали. Пройшли ми російську границю, на литовській ми дали українські паспорта, попросили свідоцтво, типа, дитини. Ми предоставили русське. Нам сказали, в смислі русське, і на литовській границі нас розвернули назад. Не знаю, чи у них так було жорстко з цим, ну, типу, що у нас паспорта українські, а у дитини російське, типу, свідоцтво про народження. І ви вернулись в Херсон. І на вернулись, Херсонщину. да, і був вдома, да. Ви потрапили на ППД, На сказали, ППД Макіївці. Макіївку, да, 8 июня, червня. Першу слов'янську бригаду. Взагалі це часть 41-68, вона вважається, я не знаю, як у них правильно, воно перша славянська, це типу їхня якась багато частин, типу, ну там штурма, не штурма, а от іменно в 40 це часть Макіївки, це часть тероборони вона називається.
Тобі ж не якісь не мотопіхотні війська, а іменно тероборона, територіальна оборона. Угу. Хто там ще служив з вами? Хто туди потрапив? То там багато різних, багато таких, хто тільки розчихлялися, ну, через пару днів на кроваті алкоголіка їх ще трусило і каже, в смислі, я нічого не підписував. Таких теж багато. Було багато тих, хто навіть був в ополченні, ну, в Донецьку в 2014 году. Такі люди, типу, ну, які воювали за ну, як тільки почалася ця війна в 2014 році, типу, в ополченнях там воювали, такі люди були. І воювали після ополчення, і зараз хочуть, типу, ще воювати. Угу. Тобто там були і добровольці, так? І ті, кого добровольці, змусили? да, і змусивши, ну, різні, типу, направлення людей. Переважно це люди з окупованих територій. Ну, я не кажу, що їх дуже сильно багато. Росіян там не було. Росіяни були ті, які займають якісь, ну, вищі, типу, ну, пости, типу, ну, такі росіяни, які, ну, приїхали конкретно, він там не йде воювати, не йде штурмувати, він там займається на ППД, ну, а так служить, типу, в частині. Це в основному це і були росіяни, які, типу, ну, не йдуть стріляти, а знаходяться, типу, на частині. Угу. Що було далі? Там я пробув до 13 числа. До 13 червня пробув, мені сказали, ну, типа, з вечора, що ми, типа, 12-го, що ми, типа, їдемо, типа, на полігон, типа, проходити курси, ну, обучення. Все, 13-го в обід ми виїхали примерно, да. Доїхали до цього, до полігону. У нас було 7 чоловік, ну, як виїхали з Макіївки, 7 чоловік всього. Виїхали, приїхали, ну і почався курс обучення, блін. Тренували там в основному зеки, які вже помилувані, які в Шторм Z, такий підрозділ Шторм Z, які вони вже вступили в контакт, типу, штурмовики вернулись назад, живі, і вони, типу, помилувані, і зараз вони, типу, ну, обучають цих всіх людей на полігоні. Угу. Там я пробув місяць і 13 днів. Хоча їхній курс обучення від 2 неділь до 3 неділь. Ну, Там гарно тренують? А? Добре там тренують? Та не добре, просто, ну, там хоч не хоч, там просто ганяють, ходить багато требують. І води не дають, і ходить багато требують. По 20 кілометрів в день. Ти утром встав і ввечері, якщо утром жарко сильно, то вечором підете. Ну, типу, до полігону довезуть, а вечором вже після полігону підете. Води не дають течення, типу, ходьби пий для того, щоб отут не погибати без води, як я вже замітив. Вас там тренували на штурмовиків, на піхотинців? Да, типа, як штурмовики, стойки автомата держання, як типа штурмують лісополосу, здання, типа стрільба між розвалин якихось, інженерка, це по рації, типа, як вона, типа, що у нас її представляє, як там зробити медицина, типа, як зготуватися правильно, ну і саперне, виходить, діло. Розтяжки, типу, як дивитися, де вони стоять, ну, і тому це все є і обучення. І потім вас відправили на фронт? Да, ми оставались саме дольше 2 чоловіка з наших, які 7 приїхали, саме дольше оставалось 2 чоловіка. 26 числа ми були на полігоні, нам сказали 3, ви сьогодні, типу, уїжджаєте, ну, типу. В 12 часов приїхала машина, покормила весь полігон, ми посіли в машину, приїхали, там 15 хвилин на збори нам дали. Потім приїхали в Макіївку, там 2 часа, там позабирали все, телефони, все, що можна, карточки, коротше, ну, все забрали, навіть через детектор оцей забрали все. І ми, виходить, поїхали в Авдіївку. В Авдіївці так само приїхали вечором, уже сверкало. До ночі опять наліччя рюкзаків на відеокамеру ми кожен, типу, він список диктує, а в мене я піднімаю, що воно в мене в рюкзаку є, типу. Ну, така. І в 3 часа ночі нас розбудили, в 4 часа ми виїхали до ферми.
А з ферми вже нас повели 3 чоловіка, і це як ноги ведуть до першої нашої позиції 8 кілометрів. Коротше. Ну, вони несуть втроєм рюкзаки, там провізію, а ми йшли самі зі своїми рюкзаками. Дійшли ми туди, там теж пару часов погуляли, ну, посиділи, виходить, вийшли. Перейти нам одну відкритку не вдавалося, ну, можливості, тому що за 3 часа, як ми сиділи, хотіли перейти, там було дуже багато 200-х і 300-х, ну, тому що там ніяк не перейдеш, коротше, дронів багато. І сказали нам, йдемо ми з утра 2 чоловіка, не 3, один остається, бо заводять по двойкам, туди заводили тільки по 2 чоловіка. Ми вийшли з утра, перебіжали цю відкритку, дійшли до кінця лісополоси з хлопцями, і прилетіла птічка, і ми вже йшли, куди нам скажуть. Там повернуть, там не повернуть. Коротше, через всі наші позиції, які були на путі, через всі ми заходили. Поки не дійшли вже, нам оставалося з цим хлопцем дійти буквально 250 метрів, пробіжати 100 на асфальтній дорогі, відкрита в це. І ще 150 треба було в лісополосі пройти, і ми вже на місці повинні були бути. Ну так, як тут багато є таких людей, які там на позиціях вначалі знаходяться, кажуть, що знімайте з себе все і викидуйте з себе все, то ви не дойдете. Ну і хлопець, який зі мною йшов, викинув бронежилет, викинув каску, тушонку всю з рюкзака повикидав, ставив тільки воду, ну і що там, павербан таке, по мелочі. То він йшов, практично дуже йому легко було йти, а я йшов з усім. І виходить, оця остання відкритка, він побіг, я швидко не біжав, я медленно, мені тяжело його. І він тільки добіг до першого дерева, і йому під ноги міномет ліг, все мертвий. Тоді через пару секунд за мною міномет вистрілив в метрах 2-3. Я одразу не зрозумів, пригнув в бок з дороги, траву велику, поповз, і рядом іще один упав. Дивлюсь, надо мною дрон дивиться, що я буду робити. Вже через пару минут вже пішли поближче взриватися великі міномети, коротше. Ну, я знайшов там убіжище, дійшов до нього все ближче і ближче кожні 2 минути. Я зрозумів, що в мене є 2 хвилини, грубо, між вистрілами. І коли останній вистріл, я до той лісополоси так біжав, що навіть не чув, тільки рюкзак оставив. Хоча навіть вернувся до рюкзака, 3 метри назад пропав, щоб взяти води, бо знав, що там у хлопців немає води. Тільки воду взяв і побіг, і автомат. Добіг, там побув з ними пару днів, можна сказати, зі спраги помирали. Ні води не дають, нічого. Хоча, коли ми виходимо, всі кажуть, що там вода, куди ви йдете, там є де набирати води, там у хлопців є вода, все нормально. Пару днів я побув, ми втроєм побули, потім підтягнули ще якісь хлопці, і нам, з цим, якого був одразу зі мною полонений, сказали, йдіть далі, метрів 800, і нам треба було зайняти позицію. Крайні наші стоять, і на углу так лісополоси на ізгибі, буква Г, щоб ми зайняли на цьому углу позицію між своїми, між крайнім і предпоследніми, виходить, бо ми тепер стали предпоследні, повинні були стати. І дивитися в одне поле і в друге поле. Якщо в рацію ніхто нічого не озвучує, що хтось буде проходити якісь там війська, які знають. Якщо ніхто нічого не каже, що хтось буде проходити, то стрілять по всім, хто би не йшов. Така от ситуація. Ми переночували з хлопцем цим. Він пішов десь з утра води шукати, так і не знайшов, вернувся часа 2. Потім прийшли, я лежав, прийшли хлопці з батальйону «Свобода», вони зайшли, почали гукати. Я їм говорю, там перша Слов'янська, вони щось там своє там кажуть. Я руки підняв, сижу, думаю, може свої, може десь, откудись ідуть. Русські, думаю, що, яка різниця? В принципі, що я тут можу зробити, якщо вони вже стоять з автоматами? Я навіть не встиг його брати, свої вони чи не свої, хто би вони не були. Другий він лежав, у нього автомат був рядом, він схватив, наставив на хлопців. Я йому сказав, положи автомат, зачем, зараз, стрільба ця вся буде. Хлопці підійшли так спокійно. Говорять, ти що не бачиш, опознавательних знаків? Я говорю, та які там знаки? Я там говорю, знаю, що це за знаки, говорю, опознавательні, вони чи не опознавательні, як є, скажу.
Потім дивлюсь, у них піксельна форма, говорю, Україна, говорю, наконець-то дайте води, так хлопці води дали. Ми посиділи, там якраз йшли ще двоє з водою, вони по всім позиціям десь затарились води і повинні були роздати. Хлопці думали їх, типа, хлопнути, ну потім щось вони посиділи, я їм все розказав, вони послухали рацію, сказали, типу, будемо вертатися назад, типу, ну, тому що щось, ну, їх, це не радує, що їх, типу, можуть час, ну, типу, окружити все одно, типу, якщо стрільбу відкрити. Ми виїхали з групою до нашої групи і повинні були від нашої групи піти на зачистку другої посадки. Була у нас карта, по якій ми повинні були йти. Коли ми заїхали до нашої групи, почався мінометний вогонь. Зразу ми думали, що це птичка спалила нас. Оказується, підар був через поле, він просто вже почав. Вот так вот одна зеленка яр, мы в ней. И вот так вот Да, і через коли машина поле під'їхала, інший там її йде. слышно і видно навіть. Ми не поняли сразу, що це произошло, но міномет десь раза 3, наверное, да, у нас? Тоже ми в окопі в одному були. Потім я розумію, що все ближе. Говорю, треба перебігати, Саня, тому що ну, то есть нас накриють тут. Ми перебіжали під типу бліндаж, ну, там, можна так сказати, в один накат, ну, хоч що-то. А другі там остались, короче, теж в тому окопі, ну, туди теж прилетіло 1-200. Один 200, другий 300. Ми так просиділи скільки ми. Ну, щоб розуміти, там, во-первых, що міномет і постійна птиця. Мавік, із півішки, вони нас вже просто вичислили, де ми є. Вони розбирали Не было цю времени, посадку. чтобы над головой ничего не жужжало, просто постоянно. Вони розбирали постоянно. фугасами цю посадку, щоб їм залетіти було в этот бліндаж просто-напросто. Так вони і зробили, вони потім залетіли, але ми вже ушли тоді. В той момент просто нам уже командир сказав, що нам треба далі двигатися, продвигатися. І ми їх вже від них отошли. Ну і що, ми отошли теж, там через поле, десь метрів 70 треба було перебіжати. Відкрита ділянка. Да, відкрита До ділянка. сусідньої зеленки. Ми добіжали, там і угол посадки, і ДГ-образний. Ми добіжали до угла і там ось Якраз сиділо. лежанка двох цих. Хто такі, що, откуда? Хоть первая славянська. А это ви хто? Я? Свої. Ну а потім давай же розказувати, ми вже бесідуємо. А він говорить, так, ребята, далі 500 метрів там капот, 3 чоловіка. Да, він показав нам на карті, де Тут що. теж 250 метрів ще хто-то, там 250 ще. Я говорю, ого, а що це у вас так багато? Потім я вже по рації насчитав 12 позицій у них. Просто по цій посадці. Там, ну, через 2 сотні метрів, через Тобто, 3 сотні ну, ми метрів. Там, рішили, по 2 що- чоловіка сидять. Що треба просто забирати їх в нашу посадку, тому що стрілкотня ми тобто, не виживемо в цій системі. Ну, швидко перебіжали в нашу посадку. І так, Чекайте, то ви потім спочатку вони вам повірили, а потім ви сказали, здавайтесь в полон? Да они сразу все ні, вони одразу сказали, ми не стріляємо, хлопці, ми здаємося, все. Мы не будем, не хотим воевать дальше. І вони відложили автомати, ми швидко їх прибрали. Ще з ними бесідували, наверное, минут 15. Поки хто де що, які тут Он нам позиції. сразу сказал, сейчас говорит сюда, и говорит, идет еще одна группа. Да. Надо З було водою, приймати, каже, да, надо несуть. було І приймати зараз у той рішення. позиції хто-то теж прийде за водою. І ми зрозуміли, що ну, тут треба швидко зараз зробити нашу посадку з цими пленами. Мы их забрали и отошли к себе. І просиділи ми тої посадки, скільки нашої ще. Нам сказали, Мы що заночевали там. командир сказав, що це вже ваша буде позиція, тобто ви вже окапуєтесь, тут все, стоїтесь. Ну, пройшло, я не знаю, буквально може, скільки там, полдня. Ну так, да. Це ми ніч переночували, з утра все Ви нормально. ночували з полоненими. Да, І як вони себе поводили? отлично. Ну, в тому смислі, що ми їх зв'язали, звісно, у нас такої вірьовки то не було, ну скотч був. Посвязали їх скотчем і ноги, і це, тобто вони лежали. Нічого ми там, ну, побризали, звісно, бризалки, тому що комаров Комари там стільки, взяли. що вони взяли б їх просто. Ну, все, і так переночували, все нормально, потім вже, звісно, днем ми їх розв'язали, вони сиділи з нами, тобто, ну, вони були адекватні в тому смислі, що один, то, понятно, що нічого не може зробити, вторий більше так контактував з нами, і, тобто, він Ну, це розказував, оце що... Павло, що показував. Ну, и потом, естественно, я смотрю, шлем один спускается, потом второй. И я же говорю, пацаны, в ружье, Потім потому ветка что- хрусь. Да, Хрусь. пацаны, в ружье быстро, потому что... І у нас говорю, рація працює, їх рація, наша рація. Да, Вони вони почули поняли, що хто тут замерли. сидить, тому що по русській рації просто йшов розговор, і вони просто йшли отак, а потім раз почали спускатися. Вони подумали, що це їхній хто-то тут сидить. Це єдине, може ще нам цифр помогло просто.
Ну и потом, когда уже на 20 метров мы их подпустили, начался огонь. Ну, огонь так, в принципе, мы то нормально с 3 с этих автоматов. Сразу, ну, там завалили, а второй, конечно, да, полз, третий, то и убежал вообще. Потом уже я слышу по рации, он говорит, ребята, не стреляйте, я сейчас прибежу, потому что я один остался. А второй ще, да, він от це ж убив этого полоненого. Потім у нас Бандера з третій сам був. Він я молодець з третього разу, він голову теж йому. Я чую, все. І потім із півіха, моментально там в якісь там в течение минути прилітає із півіха. Ну, то, я ж говорю, у нас плохо, що дерев'я високі, воно б'є в дерево. Вот этот клубок дыма белый, він ложиться по землі і пішов до них. Оно И выпалено, этот всё, момент, оно выпалено все, ну все в пепле. да. Пепел И в этот поднялся, момент мы и за вот этот это, дым просто за и стеной пепла перебежали. просто и отошли. Ну, а потом, естественно, SPV-шка ще 4 штуки, вони вже чисто літали, він не може опуститися ниже, тому що ветки йому не дають. Да. Зеленка еще густа там местами. І полонений з вами побіг. І полонений так? з- Все слухався. Отлично. Все, Ну, да. умничка. У нас же і рюкзаки були такі немаленькі, то він два рюкзака, я скажу, що це вес десь примерно 50 кг. Говорить, я Він все бігав буду, як- все буду робити, хлопці, тільки каже, не стріляй. Ви з ним цієї ночі говорили? Та ми з ним довго говорили. Он на контакт Не, я просто сразу же ему пошел. задал вопрос, говорю, ну, я понял, что ты атошник туда-сюда, говорю, ну, ты можешь себе представить, если ты с теми ребятами, Попал бы які- на те, с которыми ты был. Вернулись назад, переночували. Утром проснулися, вони в рацію ждали, типу, приказу, щоб нас двоїх довести до якогось поля. Там взлетить дрон, і ще один дрон, і ми повинні були з піднятими руками зв'язаними йти самі через поле, типу, супроводження, типу, дрона. Ну, так як вони ждали довго, типу, це, ми з 2 хлопцями сходили в їхню стару позицію, я приніс води багато, то попили, сиділи, ждали. У нас висіла рація, ну, типа, моя рація, і вони слухали, хто, де, типа, ходив. І я чую, лежу так за досками, чую один такий шорох, потім такий не придав значення, думаю, чи ветка впала, ну через пару секунд іще такий шорох листів, як типа ногою. Кажу хлопцям, говорю, там, говорю, 100% хтось, говорю, ходить на тій стороні посадки. Вони, да, дійсно, то контакт почався. Постріляли, вроді все затихло. Цього, виходить, полоненого другого, він лежав там біля хлопців, підняв голову неправильно, ну, така судьба, ну, вбили його. І одразу за хлопцями впала, коротше, ця з дрона якась фігня, коротше, як розірвалася, всіх поглушила. Ми з одним, виходить, вийшли на дорогу, вверх піднялись, поки пиль стояла, а ті побігли по посадці. Ну, ми, считай, добігли до лісополоси, до краю. Ну, по дорозі просто бігли. Я 2 рюкзака на собі ніс, ну, хлопців, ну їм проще, їм не стріляють, а що мені? В мене нічого нема, хоч так якось допоможу їм, думаю. Схватив 2 рюкзака, на себе надів, добігли, він у ту рацію, не може з ними зв'язатися, з 2, типа, не може зв'язатися. Потім зв'язується, говорить, ви де? Вони, типа, там, говорять, а ви де? Говорять, а ми вже там. Говорять, нічого себе, ви де? Говорять, ну, чим ви їхали? Каже, бо ви Бог зна куди забігли, типа, ну, аж вперед. Потім ми вернулися, виходить, вместе, возвращались назад, типа, до тих 2. І ще нас, виходить, з Бандерасом ще раз накрив дрон, типа, що то збросило. Ну, мене вже викинуло з посадки, Бандерас просто впав, і ото, фух, розумію, що треба тільки двигатися, ну, хоч і все звенить, але треба тільки кудись движення. Якщо ти живий, значить треба двигатися далі. Дивлюсь, то хлопець Бандерас теж, голова, ну, така, ну, кружна, ну, нормально, все живий. Кажу, куди? Кажу, давай, кажу, будемо двигатися. Знайшли ми тих хлопців 2 в їхніх старих бліндажах, виходить, згорівших. Ми там, типу, розмістилися, а за нами вже підходили, ми в рацію чули, ну, другі, в метрах 150 їм сказали займати, типу, бліндаж. Це ці 2 бліндажі в розмірах, це ці хлопців були, ну, вони всі згорівші. Ті зайняли бліндаж, накрилися, там вже сверкало, бо вони вже ночі нікуди точно не пішли, не стріляти, не шукають вперед, не під птичкою, не під чим. Їх там птичка отсканіла, що вони там закопалися, типа накрилися, отсканіла, що їх не видно, типа в тепловізор. Ну і все, і ми там лягли до утра.
то я утром всіх розбудив, коротше, говорю, давайте будемо двигатися, поки, говорю, ще тихенько, нічого не літає, говорю, нам що тут до краю посадки, нас повинні були евакуювати. Вони поки зібрались, поки то, поки сьо, чую, вже там вже ті хлопці вже вийшли, починають іти вже, ну, по чуть-чуть. Ми дійшли до труби, коротше. Ну і поки машину ми ждали ще години півтори, мабуть, бо машина перша не доїхала, потім друга поїхала, коротше, вивезла групу і нас забирати. І ми тільки вже в машину сідали, ті вже були почти на краю посадки, прострелювали по машині. Ще і там рядом посадка, теж ті крайні, де сидів, могли, ну, якщо б ждали б ще довше, ну, то точно б, ну, там можна було дати, теж не вибратись нормально. Чому ви вирішили здатися в полон? Це я не вирішав, я радий був, що я в полон здався його. Ну, а що я там через пару днів би все одно чи від обезвожування би, ну, вже не вид. Ну, той, що за мною йшов полонений, він взагалі, ну, він вже настільки був обезвожений, що йому, він не їв неділю, він тільки пив по чуть-чуть води. Скільки там, може, принесуть, чи хтось кине десь літр води на двох, вони одразу його випивали і все, і опять сутки, більше суток сиділи без води. Мочі, скільки він своєї при мені пив, ну. Він там вже настільки був обезвожений, що, ну, він навіть йшов, він падав. Навіть хлопці з батальйону свого говорили, ну, він вже, говорить, від нього, говорить, вже, ну, мертвою людиною віяло, ну, отак, ну. Чи росіяни взагалі не складають якусь провізію? Ні, ну води скинуть тобі в сутки на 3,5 літри неповних, як хоч, а то й на 2. Це везе тим, хто десь зайняли позиції, що там рядом де є чи води, чи набрати, чи ручей якийсь, чи там біля села десь якась криниця, ну взагалі. А так в лісополосах де ти візьмеш води? Як до вас ставились бійці батальйону «Свобода»? Взагалі дуже добре, видно. Ми з ними навіть здружилися за 2 суток. І ще сказали, що, ну, типу, мені взагалі, типу, повезло, що я в рубашці родився. Мені аж не по собі від таких, ну, добрих відносин, да. Чого не по собі? Ну, не знаю, знаєте, якось воно кажеться, ну, вроді би должно було бути все наоборот, ну, а воно зовсім, ну, по-другому, типу. Уявляв, що буду сидіти там зв'язаний, ну, типу, ну, десь, а тут зовсім по-другому. І покушать дають, і, ну, і кави заварять, і, ну. Кажуть зараз таку фразу, що якщо ти не будеш служити в своїй армії, будеш служити в чужій. Що ви про це думаєте? Ну, в принципі, ну, так воно і буде. Так воно буде, якщо будуть захоплювати, ну, то будуть, то вибору не буде ні в кого, як тут. Тут хоч є вибор, ну, добровільно піти, чи не добровільно, чи відказатись від чого, чи, от навіть там 300-х дуже багато молодих хлопців, 18-19 років, от, тут є евакуація, от в Україні, от навіть хлопців, вони не ранені, ну, контужило там, ну, всіх чуть-чуть. Ну, їх приїхала машина, їх забрала, хоч і перша не доїхала, їх забрала. А там, ну, якщо ти 300-й, ну, в тебе тільки один путь. Ілі не за 300, щоб не бути раненим, ілі лучше сразу 200, тому що ти будеш гнити в посадках і тобі евакуації не буде. Навіть ти, якщо зможеш сам дойти назад, то не факт, що тебе хтось, ну, захоче, ну, приймати назад. Там проще, щоб ти там в посадці, ну, і згнив потихеньку, та і все. А загранотряди є? Загранотряди? Угу. Є ці, як же ж їх називали? От ось заходило 10 чоловік передо мною, вони якраз йшли, сомалійці, сомалійці якийсь, отряд сомалійців, вони там вони йдуть, от такі люди, що я не знаю, на що, чим вони, ну, взагалі, що їм треба було таке розказати, що вони отак ідуть, от одного, хоп, міномет під одним розірвався, вони не тікають, все, він мертвий, його обійшли, вони далі пішли 9. І взагалі їм по шарабану, вони йдуть конкретно туди і зробити задачу. Все. Багато зеків, вон час там, де я був на полігоні, попривозили з дальньої Росії, там, де, ну, дуже холодно, де морози.
І так само, ну, от вони починають тренування, їх там 300 чоловік, в общем, привезли. Ну, це в основному такі люди, яких срок більше 20 років був, ну, і вони вже там якусь час відсиділи, і їх оце випускають. І в основному в них красні пов'язки на лівій руці, це інфікований ВІЧ, СПІД, ну всякими такими, ну, гадкими, ну, болячками. І вони, от багато хто, на мені тільки двоє серце стало, тому що їх так само тренують, викладка, все, і вони не видержують. Ну він всю життя жив мінус 50, тут плюс 50, на собі ще 50 кілограм, і ще й бігав. Серце не видержує в некоторых просто-напросто. Такое різке, як кліматизація. Там є можливість відмовитися йти на позицію? Ні, якщо ти відмовився, ну, от якщо ти нам на полігоні почав, ну, не хочу, не буду, наприклад, ну, там, тренуватися, якщо там даже вскрився, ну, там, членовредительство собі зробив, типа, ну, все, тебе везуть назад в Макеївку, ти ні в чому не підозріваєш, ну, до тебе відносяться, там неділю можеш знаходитися, тебе в магазин випускають, ну, правда, з кимось там випускають, ти там живеш, все, тебе не трогають, ти думаєш, о, вообще жизнь удалась, там, ну, пойду я там штурмувати, ну, там, ну, вони всі думають, що, ну, так і є, вони йдуть всі за штурмами, ці люди, які відказуються, які показують зуби, типа, негативно. Вони всю неділю там сидять, потім кажуть, ну, все, собирайся, вон, штурмовики готові, ну, їдеш штурмувати. Він же ж нормально, ну, все, зараз, ну, яка різниця, чи тут вмерти, чи зі штурмовика, різниці, по суті, нема, куди йти там. Він одягається, все, їдуть, доходять вони до позиції, ось штурмовикам треба двигатися з цього положення. Там, наприклад, Україна, там може бути мінне поле, там міномет може вистрілити, і вони так з тебе знімають бронежилет, забирають автомат, кажуть тобі конкретну точку, якщо ти дійдеш до туди живим, то тобі видадуть бронежилет і автомат, і будеш з ними далі воювати, щоб виявити точки огневі, чи мінне поле. От і отак з такими людьми, просто отак, ну. Як приманка. Собачка просто побігла, а оттуда постріли, все, вони вже знають. Ну так, з такими людьми така їхня доля. М. Як би ви писали командирів військових? Описали? Непогано ставляться до солдатів? Да, їм, от навіть командир, це який ми йшли в рацію, ну, який казав, куди йти під дроном, там по шарабану, там навіть хлопці були, якраз в рацію ми чули, там, ну вони там, обстріл був по ним мінометний, ну вони спрятались, виходить, і сиділи. Прийшов комбат, виходить, цієї тероборони, ну, на пункт управління, це там десь телевізорів небагато. І почав казати, ви чо, блядь, ну, іменно матом, я четвертий, ви, ну, май матюкався, і каже, соплі в кулак, встали і пошли, йому по шарабану. Попаде по них міномет, не попаде. Бо я вас сам застрелю, я вас сам, каже, зараз достану танка і, ну, вистрілю вам, каже, де ви знаходитесь. Зараз заведу, каже, танка, каже, я обнулю всіх нахуй, там, якщо движення не продовжить. Ну, таке ставлення. Угу.